Укрпошта випустила художні марки, присвячені пам'яті Небесної Сотні. Вони увійшли в серію «Нагороди України», яку в Укрпошті почали ще в 1997 році. Зараз в цій серії вже 11 типів поштових наліпок. Бачила їх і наша Дар'я Пшенична. Аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності, «Укрпошта» ввела в обіг нову партію художніх марок. Тираж поштових наліпок – 130 тисяч примірників. Вони мають назву «Орден Героїв Небесної Сотні». Дизайн розробив київський художник Володимир Таран. Загалом на виготовлення марок пішло понад півроку. Не хотілося трагедійності, дуже сильної, знаєте, і такого драматургії, дуже якоїсь такої драми швидше. І навіть сам Орден Героїв Небесної Сотні все-таки спонукав, знаєте, небо, ми розуміємо, що це таке, про що мова, тобто трагедія трагедію, але, ну, дійсно, треба пам'ятати про небо. Цей особливий випуск марок створений, аби масштабувати пам'ять героїв не тільки на території України, а й за її межами. Це є поштовими грошами, дійсно, і може придбати як колекціонер свої колекції, так роблять наші українські філателісти, присилають за кордон іноземних філателістів. А також будь-яка людина, яка вшановує героїзм героїв Небесної Сотні і хоче свою поштову кореспонденцію прикрасити цією поштовою маркою. Нова марка «Орден Героїв Небесної Сотні» доповнює серію «Нагороди України», створену 24 роки тому. За весь час вийшло 11 художніх марок із зображенням найвищих нагород України. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.